Підтримувати і допомагати воїнам – обов'язок кожного громадянина нашої держави. Саме тому волонтери Закарпаття працюють не покладаючи рук, щоб хоч трохи полегшити життя наших бійців на фронті. Ми всі вдома в тилу, і наша задача – підтримувати цей тил, тому що війна буде програна. Якщо нема тилу хорошого, значить немає перемоги в даній війні. Так що ми мусимо і зобов'язані підтримувати всіх, хто вдома, хто знаходиться, і робити все для того, щоб допомагати нашим військовим, які знаходяться в зоні бойових дій. Волонтерський рух підтримки закарпатських військових вже не вперше допомагає нашим воїнам у найгарячіших точках на фронті. Цього разу вони зайнялися купівлею всіх необхідних речей для наших захисників. Насправді це вже не вперше. Громада допомагає нашому волонтерському руху. Так сталося і тепер. Тут представлені речі, які відпрацювалися по запитах наших військових. До прикладу, є от Starlink, є в нас так називаємо пташка, це Mavic 3, це коптер, який вартість якого складає більше 100 тисяч гривень. Starlink коштує в межах там 25 і по-різному. Тобто це все є дороговартісні речі, які зараз першочергово потрібні. Напрям доставки цих речей – це буде Бахмутський і Солідарський, Україна Солідара. До акції долучилася християнська парафія села Боржавське та села Великі Кум'ятень, щоб підтримати наших воїнів не тільки молитвою, а й гуманітарною допомогою. Ми багато разів у церкві молимося, і по усіх церквах знаю, що моляться християни за мир у нашій країні, переживають і моляться за воїнство, але дуже важливо, щоб, скажімо так, це прохання про мир, воно мало результат, і цей мир настав, для того треба щось робити. Тому ми, як громада, у рамках акції такої кожного року, такої традиції християнської, яку маємо колядувати, ми цього року так вирішили, що цю коляду, яку ми ходимо з дому додому, несемо цю радість, хочемо ці пожертви, які складають люди, хочемо їх направити для того, щоб цього року для нас є одна така спільна мета або спільне прохання до Бога – це мир в нашій країні. Українські захисники дуже радіють підтримці свого народу і цінують внесок кожного у цю нелегку справу. Ми працюємо зазвичай на 128-му бригаду, але також і маємо підрозділи інших бригад, тобто ті бригади, які є бойові, які виконують зараз завдання оборони і наступальні. І дуже приємно військовим, коли саме з їх рідного краю доходить та допомога, яка є, на яку є потреба. Їм приємно, вони це цінять, і це ця річ, яка куплена за кошти там близьких, рідних, вона має ще більше значимості, більшу ціну. Кожен українець боронить свою державу по-своєму. Хтось тримає в руках зброю, хтось надсилає кошти, а хтось збирає все необхідне для наших захисників і відправляє в найвіддаленіші та найгарячіші точки нашої країни. І це важливо, адже саме такими невеличкими, але дуже важливими кроками ми кожного дня наближуємо нашу країну до перемоги.